Запорізький пенсіонер Владислав Балахівський відновив документи, втрачені внаслідок обстрілу його житла російськими військовими. Торік, 6 жовтня, у будинок, що на проспекті Соборному, 151, влучила ворожа ракета. Розташована у другому під'їзді чотирикімнатна квартира пенсіонера була знищена. З чотирьох кімнат залишилася одна кухня. Все, що було вичищено, залишилася така квартира в такому виді. А це кухня, оце, що залишилося одне, що на кухні холодильник, там телевізор, печка, все, це все залишилося. У цій квартирі жила донька пана Владислава. На момент вибуху вона була за кордоном. На щастя, всі вижили, але бюрократична тяганина з відновленням втрачених документів розтягнулась майже на 4 місяці, каже чоловік. Ніяких документів у нас не залишилося, а вони питають, що давайте от ету бумажку, яких немає в нас. 1 лютого пакет зібраних документів Владислав Балахівський приніс у центральний Вознесенівський ЦНАП, аби оформити щомісячну фінансову допомогу з міського бюджету. У нього не вистачає наразі одного з документів, що буде підтверджувати право власності його доньки на це житлове приміщення. Всі інші документи ми перевірили, вони в повній наявності. Нагадаємо, 27 січня депутати Запорізької міської ради затвердили програму фінансової допомоги власникам квартир та будинків, чиє помешкання було або повністю зруйноване, або стало непридатним для проживання внаслідок російської військової агресії. Нею передбачені щомісячні виплати по 10 тисяч гривень із міського бюджету. З 1 лютого запорізькі ЦНАПи розпочали прийом документів від цієї категорії громадян. Звертається до нас власник, або якщо це власність знаходиться у декількох осіб у власності, то звертаються всі, бо якщо вони знаходяться за кордоном, вони можуть приїхати. В такому випадку вони нотаріально надають згоду на представлення їх інтересів або надають нотаріальну згоду на те, хто буде саме отримувачем цієї матеріальної допомоги щомісячно. Повний пакет документів власних зруйнованого житла один раз подає у паперовому вигляді, потім заяву про надання матеріальної допомоги щомісяця у паперовому чи електронному вигляді. Подається акт, який складений уповноваженою комісією про факт руйнування або пошкодження житла з позначкою, що воно або зруйновано, або стало непридатним для проживання. Це ключова фраза в акті, яка дає можливість бути учасником цієї програми і отримувати матеріальну допомогу. Якщо особа наразі у нас подає перелік документів, то вона одразу в заяві на отримання фінансової допомоги зазначить всі місяці попередні з того місяця, в якому житло було зруйновано, і це буде у когось 30, у когось 40, у когось 50 тисяч. І потім щомісяця, з 5 по 10 число, буде подавати за попередній просто заяву на отримання фінансової допомоги. Міські ЦНАПи прийматимуть документи та надаватимуть консультації, доки всі 300 запорізьких родин не оформлять матеріальну допомогу, зауважує Наталія Мила. У перші 3 дні лютого документи здали 43 сім'ї. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.